Працівникам колишнього родгоспу імені Тараса Шевченка після його ліквідації були надані пайові частки у вигляді земельної ділянки. Донедавна пайовики спокійно користувалися землею, яку вважали власною. Та господар тепличчя в околицях селища Королево запевняє, що земля, яка охоплює села Черна, Хижа, Новоселиця, Виряця, Горбки та селище Королево, є його власністю. Проробила 32 роки у радгоспі Шевченка, і при розпаюванні мені надані були майнові паї і земельні паї. Майнові паї я часть продала, а часть маю, майнових паїв. А це в мене майновий пай на землю. Він 2005 року. Моєї мами є 90 сотень пай, який її виділила після розпаду колгоспу імені Шевченка, законно виділила держава. На тому паї я вже 4 роки саджу клубніку. І до цього року все нормально було, ніяких претензій до мене не було. А тепер Дробишев Павло, лично мені він не казав, але предупреждав усіх власників, хто там сусідів моїх, ще цього року даю вам забрати урожай, а далі ми будемо переорювати і хоснувати, використовувати землю в своїх цілях. Я орендую земельні частки своїх односельчан, вирощую на них полуницю, огірок, помідор і дуже багато чого вже майже 8 років. Ото ми вирощуємо на своїх полях полуницю. Ті поля пан Дробишев фотографував і ставив на сайт, як для продажі землі, що то є його поля. Ото поля є наші. То є наші поля, на яких ми вирощуємо помідору, бурак. Ми бачили відео на сайті, на якому продається вся наша земля за 2 мільйони доларів. Пайовики ж вважаються фактично рейдерським захопленням їхніх земель. Адже, кажуть люди, на їхні прохання та органів місцевого самоврядування вищезгаданий Павло Дробишев не з'являється і документів, які свідчать про його право власності, показувати відмовляється. На відміну від нього, власники паю охоче демонструють усі необхідні папери. Державний акт, право власності, кадастровий номер, все є, як має бути. Єдиний документ, яким володіє Павло Дробишев, кажуть люди, державний акт на право постійного користування. Та й той, переконані жителі, сфальсифікований. Дивіться, державний акт на право користування землею, так, який вони показують і доказують, що вони є власниками землі, але в державному акті, дивіться, виправлення є. Де, значить, голова Виноградівської райради державної адміністрації мало бути, а викреслено написано голова ради. Документ немає на той час, коли діяли, виготовлявся документ, ніякі виправлення, викреслення, розумієте, в державному документі на право користування землею або в державному акті не мали бути. Цей акт уже не дійсний. Це всі бачили, всі знали. І велике питання до всіх правоохоронних органів, хто цим займався, до реєстраторів. З цим питанням королівська громада звернулася за експертною оцінкою до Євгена Ярини, який допомагав Павлу Дробишеву з оформленням паперів. Поясню. Я просто проти того, щоб ви аферістів захищали. Розумієте, коли так з'являється, що аферіста захищає, взагалі проблема. Розумієте? Ви нам об'ясніть, з якого дива забрали у людей землю. Пан Євген, в свою чергу, поспілкувавшись та побачивши документи на руках пайовиків, став на сторону людей, а не бізнесмена. Експерт став на позиції нас, народу, тому що він, напевно, зрозумів. Він сказав, що, значить, припиняє виготовлення технічної документації, передано всю документацію, яку ми маємо, як кажуть, на руках, і будемо діяти. Буде підстава для того, щоб звертатися на наступний суд. Якщо буде все звертатися суд, тоді всі, маючи ці питання, маючи це, маючи інтеризацію, шукаємо, допустимо, ці речі, які відмінили, чи мали запити, на підставі чого ці суди, на чому чого той суд відмінив. Бо я кажу, люди про те, що мають всі державні акти, отам не лежать. А тут, коли ми зробили інтереси, чисто, от відкриває на місці почало рити, тому ми кажемо, чисто, от хочете, чисто. Ура! За людей! Місцеві кажуть, що земля єдине, що її годує, саме тому боротимуться за неї до останнього.